а які наслідки буде приходу до влади тої чи іншої політичної команди. Люди хочуть мати чітке розуміння, а що на них чекає після виборів, якщо я проголосую за цю політичну силу. До тих пір, поки ідеологія не буде закладена в основу роботи політичних партій, у нас завжди буде розбіжність між очікуваннями з боку виборців і реальними наслідками роботи цієї політичної команди, за яку вони проголосували. Ідеологія – це важливий атрибут роботи будь-якої партії. Державна чи приватна власність? Ну, точно не для бліцу таке запитання. Якщо коротко, то я віддаю перевагу приватній власності. Тому що приватна ініціатива і захист приватної власності повинні бути в основі існування нашої української держави. Але я і не виключаю наявність державної власності. Це питання вже пропорцій. Основа – приватна власність. І от проблема України і всього пострадянського простору в тому, що наші партії не беруть за основу своєї роботи об'єднання людей в цій партії якраз ідеологію. А мали би брати. Якщо вони би брали в основу ідеології, тоді виборцю було би легше для себе визначитись, за кого я буду голосувати. А що сьогодні? За одну чи іншу політичну партію. А сьогодні за основу беруть лідерські здібності голови цієї політичної команди. І у нас фактично існують лідерські партії. Не ідеологічні, а лідерські. І фактично політичний процес будується як змагання, де виборці – це вболівальники, і політичні команди, вони як футбольні, змагаються на полі, і одна частина суспільства вболіває за ту команду, і за тих гравців, і за того капітана цієї команди, інша частина суспільства – за іншого. І максимум, на що можуть претендувати такі політичні команди, ну, от з певною там долею ідей, да? Не ідеології, а ідей, що вони представляють, умовно кажучи, ідею рухатись на захід чи на схід, вони представляють західну чи східну Україну і так далі. Ну от насправді це викривлення запиту суспільства на політичну ідеологію, тобто ідентифікацію, не за обличчям, не за статтю, не за вмінням говорити, не за популістськими здібностями, ораторськими здібностями лідера, а за тим, а які наслідки буде приходу до влади тої чи іншої політичної команди. От це є ідеологія. Люди хочуть мати чітке розуміння, а що на них чекає після виборів, якщо я проголосую за цю політичну силу. А сам навіть лідер, який б він не мав благі наміри, якщо в його команді зібралися представники внутрішньо за переконаннями власними, і правих, і лівих, як йому рухатись вперед? Тут в одній тій самій команді є і ті, хто представляє великий бізнес, наприклад, і вони зацікавлені в розвитку правих ідей, ідей підтримки підприємництва і так далі, зниження податків. Тут же і ліві є, які виступають за те, щоб підвищувати податки, ренти, обкладати більшими, скажімо так, регуляторними функціями державні інституції і так далі, більше зарегульоване суспільство, більше зорієнтовано на ліві ідеї. І як всередині такої команди проводити певний курс? От ми сходимо до того, що ми отримуємо із-за кордону, да? Я тут не маю негативного якогось відтінку в цьому висловленні, якраз рекомендацій. І ці рекомендації для нас стають дороговказом. А ці рекомендації можуть бути адаптовані, а можуть бути не адаптовані до наших умов і обставин. Вони можуть відповідати запитам наших виборців, не відповідати. Тобто люди голосують за одне,
а фактично порядок денний і розвитку суспільства, і законотворчої діяльності, і роботи виконавчої влади визначають ті, за кого вони не голосували, і ті ідеї, які, можливо, вони і не підтримують. Це якраз така, ну, скажімо, розбіжність або дисонанс між тим, що ми декларуємо, як демократична країна. Бо демократія – це коли оці ідеї, ідеології, команди змагаються, а виборець, обираючи серед них тих, які йому ближче, віддає їм право ухвалювати рішення. А виходить, що одні прийшли, а десь нам Міжнародний валютний фонд написав порядок денний, і ми маємо це запроваджувати. Як має працювати у нас фінансова система? От у нас 200 банків, наприклад, поклали, люди втратили кошти. Ну, далеко не всі. Ну, фізичним особам, наприклад, там ще хоч по 200 тисяч гривень повернули. Хоча у багатьох було більше на рахунках, але пропали гроші. А юридичним особам? Ніхто ні копійки не повернув. Ви розумієте? А там були рахунки, на рахунках якісь кошти були і так далі. Тобто ви розумієте? Можливо, так і треба було, а можливо і ні. Але найгірше, що це вирішується не тут, в результаті нашої суспільної дискусії і ідеї, наприклад, вивести з ринку таку кількість банків, підтримала більшість громадян, розуміючи, що прийдеться пережити от такий банкопад, як у нас говорять. От. І прийнявши це як для себе складне, але необхідне рішення, ці ліки для того, щоб оздоровити фінансову систему. А можливо, би було і по-іншому. Я не знаю. Але ідеї, ідеології – це обов'язковий атрибут демократичного суспільства, демократичної політичної системи і будь-яких демократичних політичних команд. До тих пір, поки ідеологія не буде закладена в основу роботи політичних партій, у нас завжди буде розбіжність між очікуваннями з боку виборців і реальними наслідками роботи цієї політичної команди, за яку вони проголосували. І у нас буде завжди проблема з політичними партіями як такими. Що я маю на увазі? Сьогодні політичні партії – це лідер. Прибери лідера – рейтинг зникає. Тобто довіра. Якщо би була ідеологічна партія, то тоді лідер може піти. От зараз іде Меркель в Німеччині. Вона каже, добре, я попрацювала досить довго. І я кажу, я устал, я ухожу. Колись сказав Єльцин. От. Вона каже, ну досить, ну, здається, 16 років вона була прем'єр-міністром. Це дуже тривалий період, вона теж хоче пожити. Але це не означає, що це якимось чином суттєво вплине на підтримку ХДС-ХСС, оцього союзу. Ну, фактично, це одна ідеологія, одна політична сила, яка складається з двох політичних суб'єктів, які там об'єдналися. Ну, тобто, християнсько-демократична. От. Тобто, і живе, і процвітає так само в Британії, так само в Сполучених Штатах. Різні лідери, різні президенти, але республіканці і демократи, вони продовжують працювати. Так от, зараз я це кажу як приклад для того, щоб розвивалася і наша країна. Ідеологія – це важливий атрибут роботи будь-якої партії. У нас є праві і ліві. Коли ми говоримо про консервативну ідеологію, додаються ще і певні спеції до цього основного блюда. Говорять про якісь прогресивні ідеї, про щось нове, про те, що старе, воно тягне нас назад, воно не дає нам розвиватися. Все забрати і все поділити. Робиш, що можеш, а отримуєш все, що хочеш. Я загальний принцип сказав. Загальний принцип передбачає, що це є праві і ліві. Є приватний інтерес, є суспільний інтерес. Домінування приватного інтересу над суспільним – це праві ідеології. Домінування суспільного інтересу над приватним – це ліві ідеології. Тепер як це розподіляється? У нас є праві і ліві. До правих переважно відносять консерваторів. От якщо говорять консервативна ідеологія, то це здебільшого права ідея. Єдине, що оці стрижневі, да, от як стрижень стоїть однієї і іншої ідеологічної ніші,
Це от приватний суспільний інтерес. Але додаються ще і певні, ну, як кажуть, спеції до цього основного блюда. Ну, наприклад, коли ми говоримо про консервативну ідеологію, то тут додаються традиційні цінності того чи іншого суспільства. Ну, наприклад, говоримо про цінність сім'ї, да? Патріархальна сім'я, побудована за тими принципами, які записані в Біблії, ну і так далі. От додається християнська тут ідея теж додається. Вона є консервативна, вона є традиційна і так далі. Є інший підхід, якщо ми беремо цю вже, умовно кажучи, складову консервативну і прогресивну. Прогресивні переважно, ліберали їх називають, ліберті від слова ліберті, свобода. І вони здебільшого, хоча для мене це досить цікаво, але так і є, що ліберали перейшли в ліву нішу. В ліву нішу. Хоча, як на моє переконання, вони мали би бути в правій ніші. Але тим не менше так є. Так от, ліберали говорять про інше, про якісь прогресивні ідеї, про щось нове, про те, що старе, воно тягне нас назад, воно не дає нам розвиватися. Від нього треба відмовитись. І отут уже в ліберальній ідеї, яка поєднується з домінуванням суспільного інтересу над приватним, уже виникають оці неоліберальні ідеології, ну і так далі, і так далі. Якщо класичні ліві ідеології – це комуністи, це соціалісти, от я йду від радикального такого крайнього крила. Комуністи – це найрадикальніші. Все забрать і все поділити. Ну, принцип, да? Як кажуть, і принцип комунізму, пам'ятаєте, да? Від кожного, від здібностей, кожному за потребами. Тобто, робиш, що можеш, а отримуєш все, що хочеш. Так от в їхній ідеології. Далі йдуть соціалісти. Соціалісти кажуть, від кожного по можливостях, кожному по труду. Ну, тобто, що можеш роби, а отримаєш те, що заробив. Це соціалісти. Це вже не так радикально. Ти вже ну, не претендуєш на те, що тобі хочеться, а тільки те, що заробив. Далі йдуть соціал-демократи. Це вже ближче до центру. Вони говорять, так, ти отримуєш все, що ти заробив, але ми даємо тобі можливість ще і твій приватний інтерес розвивати, і приватну ініціативу теж ми підтримуємо. І ми якби сприймаємо твої приватні інтереси в поєднанні з інтересами суспільства. Тобто це ще ближче до правих. Тут радикально праві. Вони кажуть, що сильні виживають, слабкі вимирають. Далі йдемо сюди ближче. Правоцентристи говорять про те, що ні. Ну, звичайно, сильні мають розвивати, тягнути суспільство. Звичайно, вони мають привласнювати результати своєї праці. Але при цьому добровільно мають піклуватися і про слабких. Оце от така от, ну, якщо такими мазками широкими давати, розуміння оцих ідеологій класичних. І плюс ще одна система, про яку я казав. Це прогрес і консерватизм. От теж от така лінія. Якщо б ми на дошці малювали, я б вам намалював отак і отак. Ну, знаєте, класичний графік, да. Праві, ліві, і тепер прогрес і консерватизм. Отак. Прогрес і консерватизм. Все, що стосується прогресу, це ліберальні. Все, що стосується консервативно, це консервативні ідеології. І тепер кажуть там правоконсерватори і ліволіберали. Ну, отак от, поєднання здебільшого. Ну, так відбувається. Наприклад, демократи вважаються лібералами. Я маю на увазі демократи в Сполучених Штатах, партія демократична. Це ліволіберальна. Ліволіберальна. Вони за прогресивні якісь речі, ідеї, їх підтримують там Силіконова долина, їх підтримують артисти Голлівуду. Тобто ті, які от здебільшого інноваційні види економічної діяльності ведуть. І вони ліві. Вони вважають, що заможні мають платити і мають свої результати праці ділити з слабшими. І правоконсерватори.
права консерватори, це, якщо брати Сполучені Штати, то це республіканці. Вони говорять про цінність сім'ї, вони говорять про низькі податки, вони говорять про розвиток бізнесу і так далі. І так далі. Ну, тобто ми розуміємо. От. Аналогічно відбувається, якщо беремо Німеччину, то є соціал-демократи, там радикалів вже не залишилось. Комуністи, ви пам'ятаєте, ще за часів початку ХХ століття була велика, ну скажімо так, війна між фашистами або там нацистами тоді було в Німеччині і комуністами, тоді трагічні події були і так далі. Ну, ліво-радикальна ідея не представлена так от в великій німецькій політиці, а є соціал-демократи, це центристи. Але з правого боку, центристи, але з лівого боку соціал-демократи. І з правого боку теж центристи, це ХДС-ХСС. Цей ХДС-ХСС – це право-центристи. От в такому і консерватори, да? Право-консерватори, а це ліво-ліберали.